В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. На Рівненщині зафіксовано чергове отруєння. До Сарненської центральної районної лікарні сьогодні доправлено 17 школярів, які повернулися з екскурсії із міста Свалява, що у Закарпатській області. Як повідомили в інфекційному відділенні, в усіх постраждалих симптоми отруєння. Його причини наразі з'ясовують. Життя школярів поза загрозою. 9 дітей знаходяться у стані середньої важкості, 8 у легкому. Усі учні віком від 12 до 15 років. У вчителів та учнів Рівненської загальноосвітньої школи число 14 – довгоочікуване новосілля. Їхній заклад отримав нове приміщення, будівництво якого розпочали ще у 2003 році. У старій сторічній будівлі, яку до останнього часу займала школа, могли навчатися лише 240 учнів. Нова школа зможе розмістити школярів у 1,5 рази більше. Їх чекатимуть просторі класи та зручні парти. Алла Сещук бачила, що символічну стрічку перерізали керівники області Василь Берташ і Юрій Кічатий та міський голова Володимир Хомко із директором закладу Юрієм Демчуком. До слова, востаннє нову школу у Рівному відкривали 19 років тому. Задум збудувати нову школу для басівкутських дітей належить ще колишнім очільникам області та міста – Миколі Сороці і Віктору Чайці. А ось втілили задумане нинішні керівники. Міський голова Рівного Володимир Хомко розповів, як під час серпневого візиту президента України Віктора Януковича на Рівненщину і керівники області, і він просили на школу кошти. І каже, що хочете попросити? Я зразу сказав про школу, але він одразу відгукнувся. Збудували школу загалом за 29 мільйонів гривень, половину з яких освоїли упродовж останніх 2 років. І хоча об'єкт належить місту, на його завершення цьогоріч 6 мільйонів гривень цільової субвенції, як і обіцяв президент, надійшли з державного бюджету. Ще 3 виділила міська казна. Голова обласної адміністрації Василь Берташ особисто контролював хід будівництва, ледве не щоденно відвідуючи будмайданчик. Школа вийшла унікальна. Просторі класи, широкі коридори, їдальня, спортивний та комп'ютерні зали і навіть телецентр з 10 телеканалами і власним внутрішнім учнівським. Він розповідатиме про цікавинки шкільного і позашкільного життя. Школа по проєкту буде вміщати 340 дітей плюс до повної здачі. Після повної здачі вона буде розрахована ще на 2 групи садочку. Тобто 340 і 40, 50, в залежності від того, як сформуються групи, до 400 школа може легко містити дітей. У сучасному європейському проєкті враховано можливість регуляції температурного режиму, встановлене м'яке освітлення, що не псує дитячий зір. Наталія Мельник колись мріяла вчитися у такій новій школі, а тепер радіє, що мрія збулася вже для її сина, другокласника, і маленької доньки, яку приведе сюди за кілька літ. Ми дуже раді, що відкрилася школа, що умови нас кращі, і що ми будемо раді сюди ходити. Влад, сьогодні мій син дуже хотів. Сьогодні з самого ранку встав і каже, мамі, йдемо в школу. Учні під враженнями від нової школи навіть готові відмовитися від звичних витівок. Школа мені дуже подобається. Я давно мечтав про школу. А до цього часу ти в старій вчився? Да. А в старій було де побігати? Да, було, тільки на вулиці. А тепер ми не будемо бігати, бо ми вже на 2-му поверсі. Насправді бігати і відпочивати у школі є де. На кількох гектарах облаштований спортмайданчик, територію прикрашають клумби, є місце і для майбутніх садів. Голова обласної адміністрації Василь Берташ каже, що влада нині намагається надолужити згаяне у попередні роки. У 2010 році ми побудували 4 школи, у 2011 році це 5 шкіл і в 2012 плануємо до 10 шкіл. Сьогодні неважливо, де будується школа, чи в Рівному, чи в Сарнах, чи в Дубровиці, але важливо те, що школа будується для наших діток. Президент України Віктор Федорович Янукович дійсно на звернення обласної і міської влади оперативно відреагував і виділив кошти для того, щоб ми сьогодні відкрили цю школу. Сьогодні обласна влада здає 9-ту в області за час перебування школу, яка служить і буде служити не одному поколінню наших школярів, наших дітей і онуків.
До нової школи веде нова асфальтівка, а дирекція залізниці пообіцяла облаштувати безпечний перехід через колії, які проходять неподалік закладу. А ось це стара 14-та школа. Поки тут ще навчаються діти, але якою буде її подальша доля, міська влада допоки не знає. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Новозбудована 14-та школа за ініціативою батьківського комітету мала би носити ім'я колишнього міського голови Віктора Чайки, який у 2002 році заклав наріжний камінь у її фундамент. За словами головного рівненського освітянина Василя Харковця, усі відповідні документи вже готові. Затримка лише через розпорядження Кабміну про тимчасове припинення розгляду питань присвоєння імен, яке буде діяти до ухвалення відповідних законодавчих норм. Шкільні котлети із сюрпризом, небезпечним для здоров'я. Таку страву ледь не подали на обідні столи для групи продовженого дня у школі номер 23 Рівного. Спеціалісти лабораторії «Рівне стандарт метрології» знайшли у страві мікроорганізми, яких там бути не повинно. Працівники їдальні кажуть, що котлети мали ще проходити другу термічну обробку, а перевіряючи на це не зважили. Проте мікробіологи запевняють, що брали на аналіз готові до споживання котлети, які їм запропонували самі кухарі. Як би не було, страву подавати до столу заборонили. Людмила Усік також дізналася, що лабораторія перевірила і кренделі, випечені їдальнею цієї школи. Там не дорахувалися необхідної норми вмісту жирів та цукру. Півроку тому підприємець, який харчує учнів 23-ї школи Рівного, отримав за це подяку від міської влади. А наприкінці жовтня котлети, які призначалися для школярів, забракували спеціалісти управління захисту прав споживачів. Котлети були забраковані за наявності мезофільні, анаеробні і факультативно-аеробні мікроорганізми. Як повідомили нам представники лабораторії, такі показники свідчать про те, що школа має неналежний санітарний стан, говорить про погану санітарію. Це може бути і на руках, це може бути і на посуді в харчоблоку. У школі кажуть, що котлети, про які йдеться, призначалися для групи продовженого дня. Та перед споживанням, як і належить, мали пройти другу термічну обробку. Кухарі пояснюють, що брати потрібно проби було саме після цього. А контролери, мовляв, поспішали і на це не зважили. Двічі потрібно, ми тільки перший раз. І прийшли зразу, у нас на бортовому листу вони лежали, їх треба було ще тільки в піч поставити. А їх сказали, вже нам треба брати на аналіз. Працівники обласного управління захисту прав споживачів, ну скажімо, почекали і побачили, як проводиться друга термічна обробка. Я думаю, що все-таки такого не було і не допущено. Не було ніяких знайдено мікроорганізмів. Знайдені мікроорганізми, констатують мікробіологи, небезпечні для дитячого здоров'я. І їх однозначно не повинно бути в учнівських котлетах. Самі ж зразки на аналіз, кажуть, брали уже з готових до споживання котлет у спеціальному стерильному посуді. Ця кількість перевищала 5 разів. І, звісно, вони там не повинні були бути. Це говорить про нарушення технологічного виробництва, санітарного стану даного виробництва. Ми спочатку спросили у кухарки, і ці котлети готові, і вони зараз непосредственно йдуть дітям в тарілки. Вона сказала «да», і спеціальну посуду, стерильну посуду з стерильними ложками були відібрані ці котлети. Захисники споживачів аргументи адміністрації школи до уваги не взяли. Забраковані котлети подавати школярам заборонили, а причетних до харчування дітей оштрафували. За виявлені порушення застосовуються штрафні санкції, адміністративні штрафи на посадових осіб харчоблоку. І окрім того, до суб'єкту господарювання, який здійснює харчування діток, застосовується фінансова санкція за реалізацію нестандартної продукції в розмірі 50% від вартості, отриманої для реалізації партії продукції. 23-я школа – одна з трьох, куди встигли завітати спеціалісти з перевіркою дитячого харчування. Але до кінця року обіцяють промоніторити усі навчальні заклади Рівного. Якщо він припустився підприємець таких похибок,
можемо розірвати договір і будемо розривати. Він не буде допущений до закладу. Перевірка у їдальню 23-ї школи до кінця тижня ще обов'язково повернеться, аби переконатись, що недоліки там вже усунули. Людмила Усік, Богдан Рябунець, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Понад 200 жителів області, які згідно з чергою у 2009 році отримали безкоштовні квартири, нарешті стали повноправними власниками своїх помешкань. Як повідомляє прес-служба облдержадміністрації, люди отримали житло ще 2 роки тому. Втім, попередній уряд не розрахувався із забудовниками, а тому краяни не могли закріпити за собою право власності на квартири. Цьогоріч, аби владнати ситуацію, Кабмін виділив кошти та розробив порядок безоплатної передачі житла. На Рівненщині була створена регіональна рада, яка допомагала людям вступити у право власності. Загальна вартість згаданого житла становить майже 43 мільйони гривень. Угоди про взаємодію і співробітництво підписали голови облдержадміністрації та облради Василь Берташ і Юрій Кічати з обласними осередками Української спілки ветеранів Афганістану та громадського об'єднання «Союз Чорнобиль». Галина Баранчук зауважила, що документ став продовженням діалогу між виконавчою владою та громадськими організаціями, спрямованим на співпрацю та соціальну підтримку афганців і чорнобильців. В області проживає нині 5 тисяч учасників бойових дій на території іноземних держав. Найболючішими соціальними проблемами цих людей є забезпечення житлом, автомобілями та оздоровлення. Більше 400 чоловік не мають житла. Ця проблема вирішується тільки на рівні України, на рівні держави. І субвенції, які направляються, ну, мізерні. Не знаю, як воно далі буде, але 400 чоловік – це нереально. 2 квартири в цьому році, може, буде 3-4 в слідуючому. А ось для колишніх ліквідаторів аварії на ЧАЕС найбільш нагальним є зменшення пенсій. Піклуються вони і про тих побратимів, які вже пішли з життя. Я маю на увазі це по будівництву пам'ятних знаків, щоб була допомога. Бо про це люди повинні пам'ятати, так само, як про Афганістан, про війну, так само про Чорнобиль. Голова облради Юрій Кічатий про проблеми чорнобильців знає не з чуток, адже сам є ліквідатором. Ми сьогодні знаємо про те, що дуже багато відкритих питань, які були ще півтора року тому назад, там чуть більше півтора року, сьогодні вирішені. Ми знаємо, що є досить багато питань у ваших організаціях, які потребують безпосередньо вирішення на рівні області. Як зауважили очільники області, двері владних структур для цих людей завжди відкриті. Представники влади пообіцяли лобіювати інтереси пільговиків перед керівництвом держави, а також у силу своєї компетенції сприяти забезпеченню соціальних виплат, наданню пільг, компенсацій та гарантій, передбачених законом. Влада що обіцяє, ми завжди в силу своїх можливостей добавляємо, ми завжди виконуємо. У відповідь афганці та чорнобильці пообіцяли брати активну участь у військово-патріотичному вихованні молоді. Все це підкріпили підписами, які поставили під спільною з керівниками області угодою. Галина Баранчук, Дмитро Шовшин, інформаційна програма «День». Аграріям краю здешевлять майже 1,5 тисячі тонн елітного насіння. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Анатолія Юхименка, за кожну 1000 кілограмів фермерським та сільськогосподарським підприємствам відшкодують по 800 гривень. Це обійдеться обласному бюджету майже у 110 тисяч. Така компенсація передбачена в обласній програмі розвитку насінництва, якою вже скористалися 22 сільгоспвиробника. Аби отримати компенсацію, їх керівникам треба було дотриматися певних вимог, зокрема, купувати пшеницю та жито у насіннєвих господарствах державного реєстру. Найбільше еліти продовольчих озимих зернових культур закупили аграрії Гощанського, Рівненського, Сарненського та Березнівського районів. В обласній адміністрації запевняють, що компенсаційні кошти виплачуватимуть уже у листопаді. Слухай головне, головне слухай. З такими позивними 1 листопада стартувала нова рівненська FM-радіостанція. Наступник першого в області ефірного радіо «Нова хвиля», а пізніше другої програми «Радіо Край» «Рівне FM» віднині цілодобово звучить на частоті 87,8 МГц і має незвичний для інших FM-окраю формат – розважально-культурологічний. Своєю музикою, рубриками і програмами її творці прагнутимуть завоювати масову прихильність інтелектуальних меломанів вікової категорії
категорії понад 27 років. Хоча, стверджує Ірина Веселовська, яка вже встигла прискіпливо вивчити плейлист «Рівне ФМ», на цій хвилі знайдуть для себе цікаву інформацію усі – від малого до великого. Отже, звучать останні хвилини, останні секунди радіостанції «Край» на 68,2 FM. Ось так вони прощалися і дякували своїм слухачам учора. А уже опівночі вийшли в ефір з новими позивними та на новій радіочастоті. Так, колись перша в області ефірна радіостанція «Нова хвиля», яку згодом перейменували на другу програму «Радіо Край», перетворилася у «Рівне FM». Сподіваюся, що на «Рівне FM» слухачів буде в два, в три, ну, словом, багато разів більше, ніж було на «Радіо Край». Ведучий ранкового шоу «Прокидайся або ранок на Рівне ФМ» Юрій Савчин та Діана Юревич будитимуть слухачів о 7-й ранку. До кави, окрім власних жартів, подаватимуть ще й багато корисної інформації. Крім бомбового, я вам скажу, музичного наповнення, вони почують інформацію, яка потрібна з самого ранку. Тобто, які рубрики? Це «Золота лихоманка», це «Цей день в історії», це «Під пресом преси», це «Зона новини українського шоу-бізу». Після підйому порівняє фемівський в ефірі капучино-шоу, а вже в обідній час охочих віншувати близьких та друзів запросить привіталка. Загалом «Рівне ФМ» готує слухачам понад півсотні різноманітних цікавих проєктів. Будуть серед них і науково-просвітницькі, і дитячі, гумористичні, і, звичайно ж, розважальні. А щогодини, а в окремі періоди і частіше, на слухачів чекатиме свіжа порція новин. Це наша, як модно говорити, фішка. Тобто щоденно готується 18 інформаційних випусків. І леву участку в них складають саме регіональні новини про події і в Рівному, і в області. Бажання перейти в ФМ-діапазон мовлення у творців державного радіо було вже давно. Упродовж 14 років вони вперто брали участь у конкурсах Нацради, але частоти діставалися столичним мережевим станціям. Усе змінилося цієї весни. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення презентацію менеджерів Держтелерадіокомпанії визнала найкращою. Але не це стало визначальним у її рішення видати ліцензію рівнянам. Рівне ФМ сьогодні не відбулося б, якби не підтримка народних депутатів від Рівненщини, якби не підтримка Державного комітету телебачення і радіомовлення. І я сьогодні можу відверто сказати, що якби не позиція голови обласної державної адміністрації Василя Михайловича Берташа, який особисто зустрівся з усіма членами Національної ради і, очевидно, переконав їх у тому, що для Рівненщини це потрібно, мабуть, сьогодні Рівне ФМ не було. Тож віднині «Рівне ФМ» запрошує на свою добру хвилю усіх шанувальників сучасної музики для дорослих. Знайти радіостанцію дуже легко. Вона перша на шкалі ФМ-діапазону на частоті 87,8 МГц та в онлайні на сайті телеканалу РТБ. Ірина Василовська, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День». Столичний український історик Володимир Сергійчук завітав до Рівного, де зустрівся зі студентами Міжнародного економіко-гуманітарного університету і презентував їм свою нову книгу. У виданні «Тарас Бульба-Боровець. Документи, статті, листи» він зібрав документальні відомості про життя і діяльність цього засновника та ідеолога Української повстанської армії. Профінансував видання книги американський адвокат накладом у 2000 примірників, які уже подарували бібліотекам і навчальним закладам у різних областях України. Рівненщина отримала 160 книг. Автор нарікає лише на одне – багато архівних даних досі недоступні. Інакше 800-сторінкова книга була б значно товстішою. Він міг би бути в мирний час і великим письменником українським, міг би бути, зокрема, і гумористом, бо ви в цій книзі почитаєте його гумористичні, такі сатиричні листи до Сталіна і до Гітлера і побачите, наскільки це був талант. Він був великим політиком. Прочитайте його статті, скажімо, «Україна і Кавказ», «Україна і Росія». У міському палаці культури «Текстильник» стартував міжнародний фестиваль студентських театрів естрадних мініатюр «Шалантух». Відбуватиметься він у Рівному уже в 20-те. Триватиме протягом 3 днів. Гала-концерт і нагородження переможців відбудеться 3 листопада. Цьогоріч участь у «Шалантусі» беруть більше 10 команд з України, Росії, Білорусі та Молдови.
Друге світове чемпіонство. Заслужений тренер України квасилівчанин Микола Коба виборов золото на чемпіонаті світу із самбо серед ветеранів, який завершився у грецькому місті Халкідіки за участі представників 30 країн. 61-річний самбіст у ваговій категорії до 90 кілограмів на шляху до фіналу здолав трьох спортсменів. Найважче, за словами Миколи Коби, йому було боротися у півфіналі з вищим на зріст казахським самбістом. Втім, прагнення до перемоги у нашого земляка виявилося більшим. У підсумку Микола Коба у фіналі зійшовся із російським спортсменом і здолав того з результатом 8-0. Нагадаємо, минулого року наш земляк уже виборов світову першість на аналогічному чемпіонаті світу у Празі. Мені дуже приємно, що я в так свої роки, як кажуть, ще можу показати приклад для своїх учнів, для всіх хлопців, мужчин, що в такому віці можна себе підготувати, добре виглядіти, підготуватись до змагань самого високого рангу. На цю годину у мене все. Підсумую події сьогоднішнього дня мій колега Сергій Шидловський. Серед іншого він розповість і про таке. Нове приміщення 14-ї школи відкрили у Рівному. Будівництво тривало 9 років. Котлети з небезпечними мікроорганізмами виявили в їдальні однієї з рівненських шкіл. Угоду про співпрацю та соціальну підтримку підписали керівники області з представниками місцевих організацій Спілки ветеранів Афганістану та Союзу Чорнобиль. 87,8 – нова адреса в місцевому ефірі. Відтепер радіодіапазон в обласному центрі розпочинається з Рівне FM. З двох перемог стартувало у новому чемпіонаті України з баскетболу рівненське Сузір'я. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!